партія. Один депутат щойно із провладної коаліції дозволив собі з цієї трибуни зневажливий вираз, що тут, мовляв, багато говорять про корів і всяку іншу хрінотень. Я цьому депутату від влади хочу сказати, ти паразит, не смійся, бо ми тобі роги пообламаємо. Ти вибачся перед українськими коровами, які годують українських селян. Завдяки українським коровам, яких ви винищили під корінь, люди не мають можливості годувати свої дітей. Завозять пальму олію, бодягу завозять, травлять народ. А українські селяни не можуть заробити собі на життя. Тому що ви замість того, щоб підняти селянам зарплати, пенсії, дати можливість оплачувати комунальні послуги, за газ, ви винищуєте корів, винищуєте поросят, винищуєте соціальну сферу на селі і хочете землю продати на догоду транснаціональним корпораціям і латифундіям. Вам не догодили українські корови, тому що ви тримаєте рахунки в офшорах, тому що ваше майбутнє пов'язуєте з закордоном. Ви ніколи не були в селі, ви не знаєте, як живуть люди і які в них проблеми. І тому я хочу всім вам, провладній коаліції, сказати, що не буде в селі корови, не буде села. А якщо не буде села, то не буде України. І тому команда Радикальної партії пропонує план дій для українських селян. Державну підтримку на відновлення тваринництва, агропереробка, щоб зерном не торгували, перерахунок пенсій для колишніх колгоспників, підвищення цін на молоко, менше свиней при владі і більше поросят у селі. І щоб менше було і в парламенті, і в Україні людей, які зневажливо ставляться до українських корів, до українських селян, до українського села, з яким пов'язано майбутнє країни. Менше давайте суддям і прокурорам, більше робітникам і селянам, зарплати, пенсії і гідне. Будь ласка, до слова запрошується Сергій Шахов. Я прошу...